Чим я сумую найбільше? За тими відчуттями і почуттями, які були до війни, що зараз втрачені. Згадую про ту щасливе життя, про ту стабільність, яка була поруч з коханою людиною, яку неможливо вже повернути. Найбільшою підтримкою для мене стала саме спільнота, суспільство, сумісні зустрічі, навчання. Це витягло мене в свій час з депресії і стало моєю найбільшою підтримкою в новій країні, в нових обставинах. Елайт в моєму житті з'явився, дякуючи об'яві, яку я побачила, прийшла на зустріч. Це була неймовірна жіноча зустріч, де отримала масу просто підтримки і такої спільної енергії до життя.